Хей, чуваки, всім привіт! Сьогодні ми з пацанами вирішили, як надивно вибратись... Як наші блогери. Знову ці блогери. І Стас на задньому фоні піариться. Бачите, як близько підійшов? Щоб його обличчя було як побільше в кадрі. Ладно, ми сьогодні з пацанами йдемо руфити. Що ми ще можемо робити в неділю ввечері? Ми з'ясували, що YouTube зараз банить навіть за руфінг, і ось Влад запропонував взагалі на руфінг забити і нічого більше не знімати з такого з екстриму. От, ну ладно, сьогодні неділя ввечері, ми йдемо на оцей будинок. Там начебто є робочі зараз, вони працюють, і ми будемо стоять, паркуй, шлюха. От. Сука, збила мене з думки. Коротше, неділя вечір. І ми йдемо розслаблятись на даху. Куди я з тобою розслаблятися на крыше? Ми йдемо, блін, відпочивати морально. Чуваки, ми приходимо, а там виходить жінка і так і каже, там зачинено, і біжить за нами. А ми такі, да нам туди, нам в ліс треба. Рух. Паркур! Тобто ви не думаєте, що руфінг це завжди так просто зайшов, піднявся і все, йти на даху? Іноді буває, бувають такі залози, треба отак от проходити через різне лайно. Мутантами? Різнов каже, що от будуть мутанти. Це, до речі, чувак, котрий бореться на своєму каналі з мутантами. Він їх ганяє. Де логово мутанта? Десь там? О боже. Я б на нашому місці знайшов би, тому що в фільмах... Влад, подивіться, це він мутант? А ми такі безпалені, просто такі криті. Тихо, ми ще мутант? Да, от, це мутант? Ось це. Доставайте стволи, пацани. Ще буде жарко. У мене тільки молоко. А що це попав на цьому відео на второй канал? Ну, вон монтери, їх видно звідси, вон вони. Я монтерки просто бачу. Щоб ви розуміли, прикаляка в тому, що он там он монтери, і там нас чоп вже спалив, і там монтери. Де монтери? Он там монтери. Он де? Равшан. Пройшов один. Та там тупо... Ти сиш, да? Просто там визнаєш, що ти очкун. Боїшся, відкритий, да? Він? Та що, боїшся, що хтось побачить твоє діряве очко? Іди давай. Будь мужиком. Індіана Джонс, куди ми йдемо? Торможення, теж движення. Чувак, тут же не тільки мутанти, тут ще й кліщі. Мені здається, що поки ми заліземо на сам будинок, я вже все молоко вип'ю. Тому що я взяв з собою лише один літр. Скажу так, що це залаз не з найгірших. Тобто, коли ми лазили на радіовежу Подільську, було жахливіше в рази реально. Тут зараз буде вставочка, обов'язково подивіться. Ану. Вон із доски. Колючка, мать її. О! Дякую. Ну вона стрьомна, вона не виглядає, коротше, такою, що витримає. Я за те, щоб їх прибрати. Кажи. Наскільки? Давай, пошукай.
Так, пацаны, гол заныкаемся. Я не можу зрозуміти, що ви тут робите. Що ми звалюємо? Що ти мочиш? Ну як школярі себе повели? Таке враження, що ми якісь типу школярі, котрі перший раз руфимо. Ой, забан! Я просто знав би з таким приколом, я б люльку підключив і поїхали б на люльці. Кукарекали і вирішили звалити звідси. Ну типу реально, просто впадло всім підніматись вже. Мені жалкі букашки, суперніця, черепашки. Так, братанчики, ну бомбануло у мене, що да, ми нікуди не залізли, тому що дівчат, ну хлопчики. А чому я обманю? Ви реально звалили? Ви тупо целки? От напишіть, целки вони чи ні? Ну реально вони звалили, таке враження, що якісь школярі типу лазять. Та мені пові, хай дивляться. І тому ми вирішили залізти тепер на інший будинок, на цей. Теж знаходиться на контрактові. Я маю надію, що ми не облажаємось. Ой, вей, алла-алла, що ти ділиш, шара? Ой, ой-ой-ой-ой. Подумай про маму твою, що вона скаже, що ти оце робиш, ці зацепи. Ще й задом. То понадивляється своїх інтернетів. Бачиш, аб мої очі таке не бачили. Насправді, мені здається, сумно. Тут, в принципі, хіба що ввечері на заході сонця піцу поїсти і, в принципі, не більше. Вид непоганий, але сам залаз. Ну, типу, тут на даху нічим займатися, мені здається. Може, пам'ятаєте, що у мене відос був? Щось там, типу, прямо Майнкрафт. Типу, ми зі Стасом Агаповим лазили на кран, а он він. Видного чи ні, коротше, називається, не скажу, як називається, немає значення. От, лазили на оцей кран і зараз хочемо ще раз залізти, тому що його підняли, він став, типу, значно вище і... Ну і на заході сонця, напевно, будемо там. Фараони, ну що робити, злазити? Добре, спускаємось. Кефір, як зефір, ми зефірний кефір.